Українські плавці готуються до Олімпійських ігор у Бразилії 2016-го та Токіо 2020-го. Приготування тривають за новою клубною системою. Суть проста. Клуб забезпечує плавця усім необхідним, створює умови тренування і виводить на високий рівень. Поки у нас такий один – енергетичні стандарти. Напередодні в Італії завершився турнір, де представники нашого клубу змагалися зі спортсменами з Великобританії, Німеччини та Італії. Репортаж Андрія Ковальського. Містечко Ліньяно добре знають у Європі. Це відомий курорт, але спортсменів приваблює сюди розвинена інфраструктура. Чи не на кожному кроці тут спортивні майданчики, а найголовніше – чудові умови для плавців. 50-метровим олімпійським басейном похизуватися може далеко не кожне місто. Тренувальна база «Джет-Тур» в містечку Ліньяно-Саб'ядоро в Італії – одна з найкращих у Європі. Сюди щороку приїздять найкращі спортсмени для підготовки, а цього разу тут зібралися найкращі молоді плавці континенту. 160 спортсменів з Великобританії, Німеччини та Італії змагалися з представниками клубу «Енергетичні стандарти». Це хлопці та дівчата не старше 17 років, які вже виступають на юнацьких змаганнях, а за кілька років про них говоритимуть в світі. Я взагалі вважаю, що майбутнє спорту, як і в командних видах, це клубний спорт. Оскільки клубів ще не так багато, то ми приглашаємо збірні як суперника. Це якийсь експеримент. З однієї сторони, допомогти хлопцям, з іншої сторони, придумати формат клубних соревновань, щоб це було цікаво зрителям. Змагання справді вийшли цікавими. Пристрасті на трибунах вирували неабиякі. Не міг сидіти на місці і один з найкращих плавців України – Андрій Говоров. Тут він – почесний гість. В першу чергу, тут участвують хлопці, які, скоріше всього, будуть... Ну, один из них точно участвует на чемпионате мира в эстафете. То есть я, как я сейчас старший в команде, стараюсь делиться опытом, подсказывать что-то ребятам. Если в стране появится эстафета, это будет очень-очень хорошо. Цього літа на чемпіонаті світу в Казані разом з Говоровим в естафеті попливе Сергій Шевцов. Тут, в Італії, 17-річний хлопець свій заплив на 100 метрів вільним стилем не просто виграв, а покращив власний юнацький рекорд України. Тепер мріє і про Олімпіаду в Бразилії. Я буду з ним і ще з двома хлопцями, там ще рішаються плити в Казані на попадання на Олімпійські ігри. Ну, я думаю, що ми підемо, займемо таке доволі хороше для нас місце, тому що у нас така команда з кожним роком все краще і краще. У незвичній ролі гостя і Андрій Сердінов. Втім, головний тренер збірної України не відпочиває. Він уважно слідкує за змаганнями. Із тої команди, яка буде виїжджати в Баку, тут на соревнованнях знаходиться 11 чоловік. І, звісно, я дивлюся на кожного, як хто соревнується, як вони виступають, як вони реагують на свої результати. Тому що це дуже хороша, скажімо, чергова простартовка для того, щоб вони більш успішно виступили в Баку. В Баку на перші європейські ігри збірна України вирушить уже за місяць, а на серпень запланований чемпіонат світу в Казані. Там поборемося за додаткові ліцензії на Олімпіаду в Бразилії. З Італії Андрій Ковальський, Олександр Терновий. Факти ICTV.